Вітаю у промову. Багато вже було сказано про дієслово «відкривати». Точно знаємо, що очі слід розплющувати, вікна – відчиняти, замок – відмикати, а пляшку – відкорковувати. Але цим не обмежується синонімічний ряд на позначення цієї дії. Отже, можна ще відтуляти чи відслоняти, тобто знімати з поверхні чогось те, чим воно закрите, заслонене. Можна розтуляти, тобто розсовувати частини, краї чого-небудь. Або ж оголювати, позбавляючи покриття, заслони, робити видним для огляду, відкритим для зору. Чи розгортати, розв'язувати, розкривати, розмотувати щонебудь зв'язане, загорнуте, спаковане. Говоріть українською правильно. Розтуляйте рота, відтуляйте вуха, розгортайте книжку, виливайте душу та виводьте з омани.